На Люздорській дорозі існувала проблема заїзду до жилого комплексу «Альтаїр», оскільки налаштування світлофорного об'єкта були не оптимізовані. Наразі працівниками комунальної установи СМЕП проведений аналіз цього світлофорного об'єкта, розроблені нові налаштування для цього світлофорного об'єкта, і вже з 17 серпня нові налаштування будуть впроваджені. Що ці нові налаштування дозволять зробити? За допомогою цих нових налаштувань лівосторонній в'їзд до жилого комплексу «Альтаїр», час цього дозвільного сигналу світлофору збільшиться. І це дозволить у свою чергу більш розгрузити цей світлофорний об'єкт, і більше автівок зможуть повернути та заїхати до цього жилого комплексу.